промислові підприємства району у 2014 році реалізували продукції на суму 337 майже мільйонів гривень. Програмний показник виконано на 163%. Це є добре. Питома вага галузей промисловості виглядає слідуючим. Значить, харчова промисловість 65%, хімічна 12%, целюлозно-паперове виробництво 5%, лісова галузь 2,7% і машинобудування 0,6%. Крім того, ми ще маємо таке, як постачання електроенергії. Якщо дивитися на питому вагу окремих підприємств в загальному обсязі реалізованої продукції, ми бачимо, Демікс Україна 45% найбільше, далі філія Карпатські мінеральні води 26%, Укрспирт 11%, графіка і так далі. Вже меншу питому вагу мають підприємства. Не менш важливим сектором економіки району, який формує основну частину валового продукту, є аграрний агропромисловий комплекс. Бачимо виробництво валової продукції сільського господарства в порівняних цінах 2010 року. Є трошки спад нас, я назву причину спаду валового сільськогосподарського виробництва, а це є на 5,2% зменшення посівних площ. Основними господарствами, які у зв'язку з важким фінансовим становищем не виконали планових завдань по посіву, є ТЗОВ «Агрокультура Захід», ТЗОВ «Лендком» та ТЗОВ «Княжі Лани». Разом з тим, на 2,6% в порівнянні з минулим роком було збільшено посіви зернових, на 15,4% цукрового буряка і на 51% сої. За рахунок підвищення якості виконання польових робіт аграріями вироблено 154 тисячі тонн зерна, що становить 103,7% до показника запланованого програмою. Вироблено 83 тисячі тонн цукрових буряків, це є 180% до програми показника, зібрано 72 тисячі тонн картоплі і 90% до програми показника. Якщо говорити про будівельну галузь району, то у 2014 році будівельними організаціями виконано будівельних робіт на суму майже 10 мільйонів гривень. Введено впродовж року в експлуатацію 34 індивідуальні житлові будинки загальною площею майже 8 тисяч квадратних метрів. Ну, і ми бачимо на слайді і в сільській місцевості, і в міській місцевості. По розвитку територій. З метою впорядкування та розвитку територій населених пунктів району виготовляються їх генеральні плани. У 2014 році завершено розроблення генерального плану села Єлиховичі, на що використано сільського бюджету 55 тисяч гривень. Крім цього, розглянуто 13 детальних планів територій. Якщо говорити по територіях, зрозуміло, стосується і земельних ділянок, і на сьогоднішній день це є особлива увага приділяється учасникам АТО, які мають право на земельні ділянки. До нас поступило 147 заяв щодо надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою для відведення земельних ділянок у власність загальною площею майже 40 гектарів. 133 заяви на ведення садівництва, 13 на ведення особистого селянського господарства і одна заява на будівництво та обслуговування житлового будинку. За даними, у 2014 році на розвиток економіки Золочівщини було освоєно 48 мільйонів гривень капітальних інвестицій. З усіх капітальних інвестицій найбільше коштів спрямовувалось в будівельну галузь. Бачимо 36% лісове, сільське рибне господарство 26% і промислова галузь 23%. У минулому році також реалізовувались проекти на території району. В цілому реалізовувалось 13 таких проєктів. Переможцями обласного конкурсу мікропроєктів за напрямом енергозбереження в освітній сфері стали 8 шкіл району, в яких проведено роботи по заміні старих віконних блоків на нові енергозберігаючі. Завершилась реалізація 4 проєктів в рамках програми розвитку ООН «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду 2, освоєно 441 тисячу гривень.
Також ведуться роботи з будівництва каналізаційної мережі в місті Глиняне. Вже на сьогоднішній день освоєно 4,7 мільйонів, хоча загальна вартість проєкту 27 мільйонів становить. У 2014 році проводився і ремонт доріг. Може не в такому обсязі, не в таких розмірах, як ми би хотіли, але проведено видатки на оплату виконаних робіт з реконструкції та ремонту доріг в сумі 5 мільйонів 940 тисяч. З них за рахунок субвенцій державного бюджету, отриманої впродовж 2012-2014 років, в сумі 4 мільйони 563 тисячі. Чому 2012-2014? Бо по сільських радах були малі суми, через те вони переходили з року в рік для того, щоб назбирати більшу суму і зробити якийсь обсяг робіт. Значить, питома вага вкладених в галузі економіки прямих іноземних інвестицій. Маємо на кінець 2014 року 2 мільйони 133 тисячі доларів США прямих іноземних інвестицій. Бачимо освоєння цих інвестицій. Одним з найбільших підприємств іноземними інвестиціями, яке працює на території району, є товариство з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна». На сьогоднішній день на підприємстві працює 7 ліній по виробництву кабельних мереж до моторної частини автомобілів BMW, Mercedes, Opel та Audi. Підприємство постійно нарощує виробничі потужності. У грудні 2014 року, враховуючи додаткове замовлення на продукцію нового плану, відкрито дві нові виробничі лінії. На кінець 2014 року на підприємстві працює 720 осіб. Ще одним підприємством із залученням іноземних інвестицій є підприємство «Демікс Україна», яке розташовано у селі Кичі Злочівського району на базі колишнього комбікормового заводу. Товариство налагоджено виробництво готових гранульованих та концентрованих кормів для птиці, свиней, кролів великої рогатої худоби. Працює підприємство за новітніми технологіями та європейськими стандартами з повністю автоматизованими процесами. Що стосується питомої ваги галузей підприємництва, бачимо, що в нас розвинуте мале і середнє підприємництво. Найбільшу питому вагу має оптова та роздрібна торгівля 45%, далі йде промисловість і сільське господарство, будівництво та інше. Для забезпечення максимально зручної та прозорої процедури отримання адміністративних послуг для запобігання проявів корупції працює Центр надання адміністративних послуг. В минулому році в центр звернулося 4359 суб'єктів звернень, яким видано 4115 готових рішень і 4000 консультацій. За кількістю наданих послуг район поступається лише місту Львову, Яворівському і Кам'янко-Бузькому районам. Вже цього року в Центр надання адміністративних послуг звернулося більше як 1100 осіб. В 2014 році наш район був вибраний пілотним для реалізації проєкту «Партнерство для прозорості влади». Ми маємо електронну систему «Галерея послуг» Львівської області, зареєструвалися в цій системі і плануємо у 2015 році для оперативного інформування громадян про виконання послуг впровадити СМС-інформування. Що стосується бюджету. Станом на 1 січня 2015 року до зведеного бюджету України по Золочівському районі надійшло податків, зборів та обов'язкових платежів в сумі 98,4 мільйона гривень. В тому числі до державного бюджету надійшло 26,1 мільйона гривень. Впродовж січня-грудня 2014 року до загального фонду бюджету району надійшло доходів без врахування міжбюджетних трансфертів в сумі 48 мільйонів 114 тисяч, що становить 111,5% до уточненого річного плану, або більше на майже 5 мільйонів. Тобто бюджет ми виконали. В цілому надходження до загального фонду бюджету району в порівнянні з відповідним періодом минулого року зросли на 17%. В нашу село Кучапі проходить дорога Золоче-Кресне. Я була вчора там в гостях. Ми будемо робити ту дорогу. Там. Минулого року це найгірша дорога на даному участку було Сиріки. Минулого року вчитися через
село зробили цю дорогу. І перед виборами там між селами зробили. Починаючи з границі Пушку району. На цьому участку залишилася найгірша дорога через село. Була вчора там, кажу вам чесно, дорогу зробив. Виборів нема, але дорогу зробив. З Городнього в сторону Львова. Повірте, я вже всім кажу, там може бути катастрофа. Там їдуть грузові машини, везуть, хто його знає, що хімію, кислоти і тому подібне. І на цій дорозі фура може перекинутися. Уявіть собі, яка катастрофа може бути. Дякую. Дякую. Дозвольте, коротенько вам скажу. Цю проблему я вже знаю, ми вже говорили зранку по перевізниках. Ну, добре, що це тільки один маршрут, а більше поки що не маємо. Я думаю, що ми не будемо самооборони займатися, не будемо ми разом тим займемося і вирішимо. Я думаю, що в нас співпраця буде нагоджу. Я всіх закликаю, всі громадські організації до співпраці. По питанню розслідування прокуратури, я думаю, що ми найближчим часом попросимо і будемо знати по всіх напрямках, яких працює прокуратура, які справи є і на якій вони стані. Якщо це дозволяє законодавство, обов'язково ми це висвітлюємо в засобах масової інформації чи доведемо до відома. І по об'їзді вчора голова обласної адміністрації нас запевнив, що в цьому році ця дорога буде зроблена. Минулому році ви знаєте, що почалися роботи, але оскільки погодні умови не дозволяли більше, це кошти на вітер, не дозволяли більше працювати. Тому ситуація виглядає слідуючим чином. До Великодніх свят маємо зробити ямковий ремонт, а після Великодніх свят буде проведений капітальний ремонт. От. Є приємна звістка, вчора голова адміністрації домовився з залізницею про те, що відпрацьований щебінь нам віддадуть. І ми вже сьогодні намітили, які саме дороги ми будемо засипати. Я думаю, що на слідчі тижні ми трошки зробимо якийсь порядок. У нас щодня ціни несамовито зростають на всі найнеобхідніші продукти. Чи є якась межа? Чи зупиняться, може, хто буде? Ну, дивіться, прямого законного втручання, звичайно, що немає, тому що в нас є вільні ринкові відносини і вільна економіка. Але тут, до речі, я би все-таки рекомендувала зустрітися з вашими найбільшими торговими мережами, бо є насправді два зловживання. Перше, це є неоправдано, скажімо, стрімко ростуть дійсно ціни. І друге питання – це ажіотаж, який вчора вже і в місті Львові спостерігався. Це так штучне призупинення продажу товарів. Тобто там, скажу на прикладі, бо це трапилось так от наглядно, торгова мережа «Рукавичка», я думаю, всі таку знають, так? Коли вони внутрішнім наказом по підприємству дали розпорядження, що відпуск там певного виду олії може відбуватися одному мешканцю тільки виключно дві пляшки. Ну, тобто це є штучне створення проблеми і ажіотажу. Тобто людина, яка розуміє, що їй не продадуть більше, вже починає свідомо думати про те, значить завтра в країні дефолт, все біда, все скуповуємо, все виносимо. Не вірте цьому, у нас все буде добре. А Володимир Йосипович, я думаю, достукається до наших підприємців, які б так хоча б трошечки апетити свої зменшили. І ще одне, у нас радіо завод працював на військову. Я думаю, що в'єнна промисловість не продовжуватися. І тому в нас ми маємо такі тенцей, там може не все ще розіграли, може є оці величезні будівлі, які можна було використати, і можна було виготовляти щось для воєнної промисловості в нас. Але то би треба залучати якихось інвесторів. Ви знаєте, на жаль, в першу чергу це є компетенція все-таки Міністерства оборони. Ми з ними мали декілька розмов на ту тему, тому що є дуже багато невикористаних територій і приміщень не тільки у вас в районі. Їх по області є дуже-дуже велика кількість. І в тому числі навіть вільних земельних ділянок, які б можна було роздати людям для будівництва. Насправді ми маємо розуміти, що сьогодні така ситуація в країні, що Міністерство оборони має зовсім іншу функцію. Не розвивати армію на етапі, скажімо, піднесення будівель, земель і так далі тому подібне. Тобто зараз вони фактично створюють бойову армію. Дайте ми трошечки окріпнемо, я думаю, в перспективі це питання буде однозначно розглянуто. Я тільки доповню. Олександра Євстахівна, в нас же й немає вільних приміщень на колишньому радіозаводі, тому що я назвав велике підприємство з іноземними інвестиціями «Електроконтакт». На сьогоднішній день вони знову, отой 305-й, здається, це, якщо я не помиляюся, обладнює ще одну лінію. Там вже на сьогодні день працює 720 чоловік. Крім цього, там є виробництво металопластику, металопластикових вікон, там є синтепон і так далі. Тобто виробництво задіяне. Так.
Там працювали 4,5 тисячі, мабуть. Ну так. Ну, я хочу сказати, Володимир Йосипович, я недавно була в Перемишлянському районі, вони мають на вас трохи зуб. Тому що «Електроконтакт» – це насправді підприємство, яке пішло від них. І тут я б хотіла, напевно, подякувати, побажати подальшому не зменшувати темпи. Є в нас керівник центру зайнятості? А що ж то служби не хочуть? На жаль. Насправді, чому дане підприємство прийшло сюди? Воно змогло тут знайти робочу силу. І я так розумію, що зараз в районах це є одна найбільша проблематика. Це реальна наявна робоча сила для виробничих підприємств. Тому Володимир Йосипович, розвивайте цю галузь, перепрофільовуйте людей і працевлаштовуйте. Поки Володимир Йосипович нам детально розказував про те, як відбувається життя в районі, я собі виписала декілька запитань. І ви знаєте, що приємно? На всі ці запитання Володимир Йосипович дав відповідь. Тобто є стабільний баланс, відсутня заборгованість заробітної плати. По показниках Львівської області Золочівський район має не стрімкі, але достатньо такі плавні підняття щодо середнього рівня заробітної плати, щодо показників в торгівлі, в будівництві, в розвитку культури і так далі. Ви знаєте, це насправді дуже позитивна річ, тому що ми всі розуміємо, що останній рік він був дуже важкий, і сказати його якимось таким дуже надзвичайно, який вплинув на розвиток соціально-економічного стану району, насправді, на жаль, ми не можемо цього сказати. Але позитивна динаміка прослідковується, і дай Бог, щоб ви втримали в цьому році цю позитивну динаміку. Хочу відмітити від себе, що ви є унікальний район, який зменшив експорт товарів, але при тому зменшив імпорт. Це ви вперто користуєтесь своїм, тим, що зробили тут. Це дуже приємно. Єдине прохання, Володимир Йосипович, все-таки звернути увагу на агропромисловий комплекс, тому що тут у вас є трошечки такі. Ну, звичайно, навчальні заклади дошкільні. Це також є велика проблема. Можливо, продивіться, вам видніше буде тут, звичайно. Ви знаєте, що в нас є зараз проблематика шкіл, які не є наповнені. Можливо, ми на базі тих шкіл все-таки, щоб зберегти приміщення, десь і попробуємо створити ці хоча б деякі групи, такі, щоб хоча б на півдня дітки могли перебувати там. У нас перші є такі випадки, ми робимо прогулянкові групи, так звані, для того, щоб діти були задіяні. Ну і в загальному я хочу подякувати всім вам, я хочу подякувати колективу адміністрації. Я бажаю вам успіхів і досягати перших результатів. Шановні товариство, від нас всіх я щиро дякую Ярославі, що за свій час відвідали нас і спілкувалися. Дякую.